Напросився в гості та виніс цінне майно. Чоловік зателефонував жінці під виглядом сантехніка, якого вона нібито викликала. Вона відповіла, що послуг такого майстра не потребує. Невідомий поклав слухавку, але за кілька хвилин передзвонив. Телефонна розмова затягнулася, і вже за кілька годин новий знайомий був у квартирі одеситки з квітами, напоями та смаколиками. Господарка хати скуштувала гостинці та знепритомніла. Випадковий знайомий не став витрачати час і виніс з квартири цінні речі на суму понад 150 тисяч гривень. Потерпіла оговталась наступного дня в лікарні. Її донька подзвонила до поліції. Зловмиснику повідомлено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Остаточно його дії буде кваліфіковано слідством після отримання результатів судово-токсикологічної експертизи. Наразі вирішується питання про обрання щодо нього запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. У поліції зазначили, що чоловік неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за крадіжки. Крім того, під час обшуку його будинку оперативники знайшли інші коштовності.